Ще одна трагічна подія сталася у Петропавлівському районі нашої області. Вогонь знищив одразу 17 одиниць автотранспорту. Зайнялося серед ночі в одному з ангарів підприємства «Павлоградвугілля». За лічені хвилини полум'я охопило площу понад 900 квадратних метрів. Усе ремонтне обладнання, дев'ять автобусів і вісім вантажівок. Вогонь перетворив. На купу брухту ліквідація масштабної пожежі тривала 4 години. Причину причину займання та остаточну суму збитків має встановити спеціально створена слідча комісія. На щастя, ніхто не постраждав.